Всім привіт, друзі! І це канал Game Life Yay. І ми продовжуємо наше проходження такої гри, як Final Fantasy XVI. Ну що, пігнали? Коротше, друзі, я вибачаюсь, що я трохи якось збив собі графік. Да, в мене була дуже така потужна неділя, тиждень точніше. Я ще і хворів. Коротше, все це так накинулося, що капець, коротше, що повний капець. Тому да, я трохи графік в мене збився, але нічого, ми повертаємося. Нам вже треба, напевно, проходити скоріше цю гру, тому що вже ми дійсно дуже довго її проходимо. Да? Так, ну що, давайте подивимося, хто нам і що нам тут написав. О, це цей, якого? Марта Рес. What happening in Eastpool, which with the bears and the guardians has been a long time coming, and I'm proud that it could finally happen here in Rosaria. Their duchy of old may be no more, but Archduke Elvin dreams still burns in the hearts of many, and it is through victories such as this that fire will spread. This only is the beginning, wife, but a fine beginning it is, Marta. Ну, коротше, вона дуже те, що сталося в Іспулі, да, між байерами і стражниками, да, воїнами. Це типу до цього ж has been a long time coming. Все це до цього все ще йшло дуже довго, як то кажуть. І я дуже пишаюсь собою, що це нарешті сталося в Розарії, і я була частиною цього. І що типу, це була давня мрія Аркдюка Елвіна, да? Що ця мрія ще горить в серцях многих, да? Багатьох. І це закріпляється через перемоги, така як трапилося. Коротше, да, що це типу тільки начало, да, і це добре начало. В общем, коротше, в чому суть, друзі? Що вона дуже пишається і рада, що нарешті байери і звичайні воїни об'єдналися, да, в момент битви. І вона пишається, що Марта Рест Сайнборд, нічого собі. І вона пишається, що це сталося саме в Марті Рест, да? І що Елвін Дюк би пишався би, і це його довга мрія, і що це тільки початок, що далі буде краще, краще і краще. Так, ну добре. Добре. Я пам'ятаю, що ми в прошлий раз виконували всі ці побічні завдання, і вони дуже довгі, не пам'ятаю, що капець. А тут бачите, скільки їх ще? У мене 3 або 4 пункти призначення. Це жесть вообще. Так, трохи водички попити треба. Так, ну окей. Якщо чесно, друзі, я десь тиждень взагалі, я ж кажу, не грав, тому що і не записував нічого, тому що в мене взагалі не було, не було, на жаль, вільного часу через стан здоров'я, через працю і так далі. Але нічого, ми повертаємося. Так, ладно, добре, куди це нам? Бляха, я перейду. От я теж. Ну-ка, давай, йди сюди. Там вон якийсь квестик. Подивимося. Може цей випуск буде він швидше, ніж попередній, да, з Іспулом. Я сподіваюся на це. Clive! To what do I owe the pleasure? I just wanted to see how the town's been faring since you brought everyone together. Since we brought everyone together? All is absolutely wonderful. Conrad and Natalie's hands remain safely away from each other's throats, and firmly at the helm.
Our stores are full, and the bandits still too disorganized to raid them. Just as the good Lady Jane and Lord Underhill intended. Are you a lord? Lubor's going to be one too. They're going to make him the Lord of Dalamil, because of how he stopped all the grown-ups from fighting. It's the mayor of Dalamil, dear child, and the vote hasn't taken place just yet. But if the people wish me to lead them, I shall. And my first act will be to build a school so that menaces like you two learn not to interrupt your elders. Speaking of menaces, there may be a rather worrying one just over the horizon. May there indeed. I'm afraid the example Conrad and Natalie set in putting aside their differences and presenting a united front might have caught the bandits' attention. And they might have elected to take a similar approach. They have formed what one could call a League of Outlaws, and they grow more organized by the day. But we'll fight them all off just like last time, no matter how many of them there are. Won't we, Lubor? Of course we will. If we continue to work together, we can overcome any challenge we choose to face. The longer we avoid facing this one, the more difficult it will be, until the only way to overcome it might be to run for the hills. Our best hope is to nip these efforts at organization in the bud, by finding those ne'er-do-wells who have yet to join the cause, and ensuring that they never do. Perhaps a certain Lord Underhill might be willing to lend us his aid once more? How could I refuse? Thank you, my lord. Victor will fill you in on the particular. I have him stationed by the desert gate. I'll go and speak. Коротше, якась фігня, блін. A League of Outlaws. Sounds like we have some competition. Коротше, ми просто прийшли сюди, типу, подивитися, як вони живуть, тому що, пам'ятаєте, ми ж їх, типу, об'єднали, і ми там билися проти бандитів, Everything's back the way it was. розбійників, да. І він каже, що, типу, да, все заєбісь, коротше, ми всі зараз разом, ніхто не свариться. Але там якийсь, типу, ліга вне закону, яка, типу, формується, і що, типу, вона, коротше, як я зрозумів, вони хочуть її знищити, щоб, типу, я знову повів їх. Ну, якась така мені, якась така фігня, коротше, походу, проходить, я фіг його знаю. Коротше, зараз подивимося. Still in Dalamil, Victor? Ah, Sid. I thought you'd have returned to Cosnes by now. I did. Then I came back. I've developed something of a fondness for the place. And having worked so hard to see it saved from one fate, it would seem remiss to abandon it to another. A sentiment Master Lubor certainly isn't shy about exploiting. Hence my doing his bidding yet again. You're not the only one. What does he want you to do? He asked for my aid in putting down the bandits. And he said that you might be able to help me find them. Then you've come at just the right time. I was on my way to speak with Conrad about how to organize our forces. There are more camps in the vicinity than we can safely strike at once. But we must strike together, and we must strike soon at as many camps as we can. We can't give this league of theirs time to rally its forces. All right. Which camp shall I take? There's one upriver. Just out there, across the dunes. Leave it with me. Ну, да, як я і казав, що розбійники, да, треба їх розбити, коротше, і все. Блін, я навіть, якщо чесно, навіть не знаю, друзі, мене вже трохи Come on. самого починає нудити, хоча ігра цікава, але я в неї вже так довго граю, що капець. О, я не знаю, чи я витримаю пройти всі побічні завдання. Але спробуємо. Не знаю. Ви пишіть щось в коментах. Да, може обговоримо цей момент. Що і як робити That далі. must be the camp Victor mentioned.
Come on then, Toggle. Так, ну коротше, да, це типу момент лагер розбійників. Так, йома, я вже забув, як тут грати, якщо чесно. О, непогано. Так, непогано, непогано. Так, а в мене от, типу, така от є, да. Зараз згадаємо, як тут все працює. Тому що я вже навіть забув би. Оу. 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 Так, стоп. Я ж хочу якось, типу, їх всіх взяти. Отак от. О, да, отак от краще набагато. Так, щас. Ща, друзі, загадаю, як, коротше, грати, а то я трохи забув, якщо чесно. Too slow. Get him. Over here. Так, непогано. З одного боку, типу, фігово, що в мене одні уйти, да, тому що вони довго перезаряджаються. I better let Victor know. Sid, where are you? Бля, ти ж мені сказав би I see the bandits знищити didn't cause you any цих trouble. розбійників. No, but that's not why you're here, is it? No. Something's happened. We need you back in Dalimil. What is it? The whole town's in uproar. They're saying that Lubor is a bearer. What? Seems that one of our parties wasn't as thorough as they should have been. They let one of the bandits escape, and his escape route took him right through Dalimil. Some of the children spotted him, and he was about to silence them. And when Lubor felled him with a bolt of magic, and without a crystal. That's not possible. It is, if he's a bearer and has been hiding it all these years, which is what people are saying. If he has, well, I wouldn't blame him. No man is branded by choice. Still, all those people see is a man who's lied to them all his life. One who has made a leader of himself when the world believed he should have been a slave. Fuck. Кошмар, боже мой, єбать, там, блядь, трагедія. Піздець, та я зрозумів все, іди нахер, блядь. Вибачаю, блін. Таку трагедію розіграли ми Бейер, блін. Камон, ми, блін, в житті Final Fantasy, тут кожен третій Бейер, блін. А ви так кажете, якби, то, не знаю, якась така вже річ, що просто капець. And now everyone knows. I made it a habit to keep a crystal close at hand for just such an occasion. And when that occasion arose, I forgot to reach for it. Well, it was bound to come out sooner or later. We're sorry, Lubor. We tried to keep running. But we just couldn't anymore. There's nothing to be sorry for. I rather enjoyed playing the hero for once. All that matters to me is that you two are safe. Look at him talking to his betters like it's nothing. All lies, I'll wager. Just like the ones he fed us all these years. Once people make up their minds, it's hard to change them. We need to do something, and quickly. Convince the people not to let their prejudices blind them. Convince them that nothing has changed. That their enemy lies outside these walls, not within them. You're right. We should speak to everyone. Та його. I'm glad you agree. I'll handle the townsfolk. I'm a Dalmak born and bred. They listen Да, to друзі, коротше, це походу буде як Марта Рест. Make Conrad and Natalie remember who Lupor really is. О, They кошмар, know боже, that ми Lupor тепер and I are повинні friends. поспілкуватися з I might усім not make for the містом. most impartial of І interlord. переубедіть, коротше, що нічого не змінилося. Ну, теж, ну і пофіг, що він БР. Lubor. Да, він типу такий Stay here with the самий children. залишився. Коротше, та давайте харе вже трохи базарити, серйозно. Я суть зрозумів. Треба побазарити з усіма правителями, да? All along that he was...
Forgive me for disturbing you, but could I have a moment of your time? I've seen your face before. As have I. Да, нічого, Lord що я Underhill, врятував вас, wasn't бляха. it? Of the League of Merchants. That's right. I wanted to speak to you about Lubor. The rumors that he's a bearer. All true, I'm afraid. He'll never be mayor now. Not if I have anything to do with it. But what of his wares? Bearer or no, his steel is highly valued throughout the Republic. In this, at least, he's done the town a service. Might that not earn him a little leniency? Leniency? He pretended to be one of us when he was laughing behind our backs all the while. I'm sorry, my lord, but he lied to us. He lied to you. He cannot be trusted. So what do you propose? Will you drive him from his home? Close his forge? Perhaps. That is a question for the people of Dalimil. And they will thank you not to get involved. Я, якщо чесно, не знаю, чому в Деламірі така вражебність до беєрів. Я, якщо чесно, не Townsfolk have made their помічав. minds up. There was nothing I could do. Nor I. Conrad and Natalie refuse to consider anything but their own wounded pride. You never know. Once their anger is cooled, they might see things differently. For now, we should report back to Lubor. All right. Я пам'ятаю, що тільки наче в Імперії така ворожнеча була до беєрів. Я не думав, що Далмакіи так само, типу, що якщо ти беєр, то типу все. Це типу кінець. I assume the situation is hopeless? There's still hope. But... But perhaps not in this lifetime, I think it's fair to say. You mustn't think like that, Lubor. Give them time. They'll come around. We'll talk some sense into them in the end, you'll see. No, you won't. And your efforts would be better spent elsewhere. But Lubor, Rosina would often tell me that steel does not lie, that a blade is a reflection of the smith who forged it. To yourself be true, that was her point. Rather an ironic one when you consider that her life was taken with a blade of her own making. But I do not doubt that she was always true to herself and what she believed in, right to the end. And so must I be. I must do what I know to be right, no matter what others might think of me. And now, I know what that is. I must embrace my new role of villain so that the people of Dalimil have something to unite against. For only united can they hope to stand against the threat that awaits them. I'll need to make a suitably dramatic exit, of course. Don't go, Lubor. You're the only one who was ever kind to us. We'll be all alone. Again. Trust me, little ones, it is for the best that I go. Not only for the town, but for you, too. how could it possibly be for the best? These children need you. The least you can do is give the townspeople a chance to change their minds. They would not take it, Victor. It's over. Over, you say? And so just like that, you're going to throw this town and these children to the wolves? I thought you were better than this. But it seems you had me fooled as well. Victor. Forget it. Do what you will. You sure you're making the right choice, Lubor? Of those available to me, I believe it's the best one. Yes. Ah, but where are my manners? Here. Your reward for clearing out that bandit camp. Right then. I have packing to do. If there's anything I can do. Anything. I'll bear it in mind. Thank you.
Да, все. Коротше, друзі, там було дуже багато розмови. Якщо коротко, то він вирішив просто піти. Да, не боротися, не переубіждати і так далі. Ну, з одного боку, якщо чесно, то, ну, типу, печально. Ну, да. Він, звісно, такий хитрожопий був чувак, але своє місце він любив. Да, і цей народ також. Тож, якщо чесно, то мером він був би, напевно, непоганим. Так що, якщо чесно, то так собі жалко. Ну, подивимося, може там що зміниться потім. Так, а це ми So прийшли. Davos is still standing. For now, at least. If you can swing a hammer, you can swing a sword. Драворс, да, це ми прийшли, коротше, в містечко нашого Бексміта. Farewell, traveler. Так, а що тут у нас? Ага, це в Август знову, да? Ну давайте. Clive, you're here. And the Akashic? Mostly off to the north still. But I spoke to Doris's scouts and it turns out things are worse than I thought. There's swarms of them out there. Told old Snotty to be ready to seal the north gate. That should buy us some time if we need it. Enough for the villagers to barricade themselves inside their homes at least. Well done. Welcome back, Sid. I'd never have guessed, you know. Not if August hadn't let slip. Who'd have thought that the savior of Dravost would turn out to be the realm's most infamous outlaw? Keen to help us out again? I am. Thought you could sneak off without me, did ya? Blackthorn. Oh, what are you doing here? One of the scouts couldn't keep his voice down. Unlike my best mate who didn't think I deserved to know. So then, how long's it been? Long enough for us two to turn into a pair of old codgers, I see. That your idea of an apology? Prick. Don't listen to him. You only did what you thought was best. For the village and that. I did, yeah. But that ain't the whole of it. Vulcan, our master, didn't leave the chiefdom to the two of us. He left it to me. The best blacksmith in Dravost, barring himself, of course. Bloody stupid tradition, in my opinion. If someone's got talent, you should let them practice their craft, not ask them to settle petty feuds and barter for grain. Our master wasted half his life that way. I wasn't about to let that happen to me. So you wasted half of mine instead. You're what Dravost needed. Under me and my precious ideals, this place wouldn't have lasted a year. So I left to devote myself to the work and spare you lot the consequences. I may be a selfish prick, but I only did what I felt I had to. What you had to do was your duty! Even if it meant we all starved? Enough. This is no time for bickering. You can finish beating each other up once Dravost is safe. Fine. I've said my piece anyway. Yeah, so have I. Sorry, Clive. I shouldn't have stuck my nose in. We're short enough on time as it is. Still, give us a mo, would you? I need to get my head straight before any of them Akashic try to bite it off. Ну, а тут прикольно. Коротше, наш Блектрон, він, типу, насправді, цей Дравош, він наслідувався йому, типу, як найкращому з майстрів. Да? Але він не хотів цього, він побоявся, так розумію, відповідальності, і він пішов звідси. І саме через це от до нього таке і відношення зараз. Ну, от цього другого чувака. Тому що він каже, що це був твій обов'язок, як ти міг просто піти. Ти був повинен на цьому місці, цим людям, а ти просто взяв, блядь, типу, і пішов. Так що, коротше, pick with August when you're ready. Та ми, звісно, ми завжди ready. Ready for the off then?
Ми зараз будемо We can't afford to waste any more time. захищати Дравош від акашиків. Might be worth having Коротше, у one нас нас last word був with the scouts, though. захист із Don't want any пула, nasty да, surprises. від Oh, and- акашиків, а зараз ми будемо захищати Дравош. Все, давай, Now, come on, Акашико, this на side. мув, The wash, вперед. under- Так, друзі, ми це перемотаємо, щоб трохи, не знаю, скоротити час, тому що вони дуже повільно Well, let's hope he mustn't know. все це розповідають. Я думаю, що тут нічого такого цікавого не буде. Вони просто зараз зроблять якийсь план. Ви йдете наліво, ми йдемо направо. Я як завжди буду один, коротше, да, там на якомусь моменті. Ох, ніфіга собі, блин. All right. Ну от, я ж кажу, один. Which one of you is first? Навіщо мені взагалі якась там армія чи якісь там помічники, блин? Можна просто одному все це зробити. Так, зараз. Так, секундочку. Там просто така фігня велика, блин, і хочу її одразу... О, все. Ми зробили це. Так, new enemies arrive. Ну, це, по суті, було дуже предсказуемо. Вау, прикольно. Так. Так. Опа. Ось так от. Вау. А? Ну-ка, давай-ка, Скорпіон. Ось так от. Так, ну давайте, що там в мене скіли? Заявляйтесь вже. Бачите, дуже довго повинно з'являються скіли через те, що це в мене виходить ульти. Все. Більше нікого нема. Та ладно вам. Та ладно вам. Акаша Грифон. На. Ну нічого, зараз ми з Акашиком Грифоном розправимося. Швидко. Швидко розправимося з Акашиком Грифоном. Так, спочатку вогонь, тепер льот. Вау. Ну все, коротше, Давош захищен. Is that it? Apparently not. Ну, нічого собі. Ух ти, блин. Це прикольно. Я вибачаю, за що типу елітний моб якийсь? Getting past me. Я такого ще не бачив, якщо чесно. Перший раз такого хімеру бачу. Ах, хімера. Так. Так, зараз в мене буде майже зараз. Давайте Бахамута зараз заюзаємо. Дивіться, в мене вже є ось цей от Титана, да? Так, ой, а що ти таке робиш? О, блін, слухай, я згадав, що в мене ж є ще така фігня, блін, я вже забув взагалі. Ну, якщо чесно, то поки взагалі не важкий. Да, він дуже повільний. Б'є одинарними ударами, да, можна відхилитися спокійно. То, що навіть і блок не потрібний Титана. Так. Так, опа, зараз, вперед. $36 000.
Ой, а це щось таке. Коротше, не дуже, якщо чесно. Блін, та ти дістав, блін, слухай, а він такий, блін, дуже товстий, якщо чесно. Ой, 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 ой. Так, давай, коротше, іпріта врубимо трохи. Ой. А, як ми? Непогано. Так, ну все, давай, закінчуємо. Закінчуємо з ним, закінчуємо з Дравошем. І йдемо далі. Супер. Круто закінчили Рамусом, да? О, нічого собі, слухайте, Шап, Фенг, Боді, Хайд. Все це для крафтінга потрібно. Ну, прикольний вигляд. The question is, did I miss any? Man alive! You're still in one piece! I slew as many as I could. As many as I could, he says. The old bleeding lot, more like it. Well, almost. Only almost. Yeah, one or two did try to sneak over the wall. But we got the bastards, don't you worry. Так, стоп, заждите, що, типу, я взагалі просто один не захищав, а ви там чекали More will come in time. в місті? In time, yeah. Офігенна тактика, коротше, просто. Let's get you back inside. Да, давай, підемо в інсайт, скажіть мені слова вдячності, да? Благодарності, чи як там правильно сказати. Я піду далі. Давай, золото. Sid! You're even more fearsome than your reputation. Enough to give those Akashic monsters nightmares. I almost felt sorry for the wretched things. But mostly, I felt grateful. Dravost won't forget what you did today. I'm afraid I've only delayed the inevitable. There's no getting rid of that ether flood. Meaning that any living thing which stumbles into those mines will end up clawing at your walls again. And that's if the flood don't spread. If it does, well, I hate to say it, but the village's days are numbered. That may be, but we're staying just the same. With ether floods springing up all over, it's no less safe than anywhere, and more importantly, it's our home. We'll fortify the gates to the north, and I'll see that they're guarded day and night. All right. Then we'll give you a hand shoring up those defenses. As for you, Blackthorn, that's twice you've turned up when Dravosh needed you. So, thanks. I shouldn't have stayed away so long. And I shouldn't have left without talking it over with you first. Too bloody right you shouldn't. Though I doubt I'd have listened. I always envied you. How you made everything look so easy when, for me, it was anything but. You leaving gave me the perfect excuse to hate you. And from that day on, I never once stopped to wonder what it would have been like if you'd stayed. But what you said earlier, it was true. You'd have been the death of this place. Finally, something we can agree on. I hope you see the sense of it eventually. You kept this place alive. Alive, perhaps. Wealthy even, but Dravosh isn't what it once was. Our work used to be the pride of Dalmakii. Now, we churn out the same rubbish day after day because it's easy and turns a profit. It's not about the craft anymore. I wouldn't send my sons to war wearing the shit most of our smiths are making. I've kept working, honing my skills, trying to lead by example, but no one sees the point. The average castle apprentice has as much passion for the craft as our current lot. Come back to us, Blackthorn.
Remind Dravost what a true master blacksmith looks like. I'll even man those bellows of yours if it means we can work at the same forge again. That's a kind offer. Kinder than I deserve. And I wish I could accept, but I'm needed elsewhere. There's people who trust their lives to my steel, and I daren't let them down. Fair enough. But that doesn't mean I couldn't visit from time to time. Let's see if we can't rekindle this town's passion for the craft, shall we? I'd like that. Just be sure to tell Snotty to let me in the next time I come calling, yeah? Knowing him, he'd let you in anyway. Blackthorn. The Master Smith turned outlaw, back in my good graces. I never thought I'd see the day. I'd say that went pretty well, wouldn't you? Even better than I'd hoped. Sid, I've got something for you. And this is? A token of our lasting gratitude. But I'm of a mind to make you a far grander gift. Designs for a certain sword have been passed down from chief to chief for generations. Now hold on, Zoltan. There's a reason no one's made that blade in centuries. There's not been a craftsman equal to the task. I'll admit your cinders make impressive steel, and I've learned to own an edge Odin would be proud of. But the engravings on that thing are enough to make a jeweler cry. And they're not just for show, either. Have you forgotten what brought you back to Dravost in the first place? A certain ring? I knew I'd never surpass you with the hammer and tongs. So I turned my hand to a different kind of metalwork. Between the two of us, I'd say we're the equal of any master craftsman ever to have graced a forge. You know what? I think you might be right. Clive, you wouldn't mind if Zoltan came back to the Hideaway, would you? He's more than welcome. As long as he can keep our secret. Right. Zoltan, get your tools. We've got a legend to forge. Чесно собі, це прикольно. Return to Hideway and speak with Spectron. Да, це прикольно. Коротше, в чому прикол? Ну, взагалі цікава історія між ними трапилася. Коротше, Блектрон, він, типу, був іскуснішим кузнецом, да, типу, найкрутішим, і цей завжди йому заздрив, тому що він не міг робити те, що робить наш кузнець Блектрон. І всі речі, які до нього, до Блектрона, здавалися звичайними легкими, для цього були дуже важкими. Він його запросив взагалі, типу, повернутися, щоб вони разом працювали в місті. А наш кузнець сказав йому, що, типу, я не можу зараз піти з тобою цілком, тому що я вже повинен цим людям, да, і мій топор, так кажучи, повинен їм. Але я можу там з часу там приходити до тебе, да, ми можемо там разом щось робити. І потім нам, типу, вдячність дали рецепти, так розумію, якогось там меча. І тут прибігає наш Блектрон і каже такий, що типу, йоу, чувак, це взагалі ж там його неможливо зробити, там стільки деталізації, вся фігня. Ні один, типу, кузнець не впорається. А потім він йому сказав, що типу, ми обох зможемо це зробити, тому що коли ти, типу, я нагадаю тобі, що взагалі тебе змусило повернутися сюди. Це, типу, біжутерія, да, яку я зробив. І, коротше, знаєш, що я, типу, не переможу тебе в кузнечній справі, я пішов робити щось інше. І там став, типу, майстером, образно говоря. І, типу, якщо ми об'єднаємо наші сили разом, да, то ми, типу, зможемо зробити цей, типу, дивовижний меч.
Тож, коротше, ми зараз йдемо в наш хайдвей, да? І подивимось, що там далі буде, тому що він, типу, запросив того Золтана в хайдвей, щоб вони там в обох щось зробили. Тож, коротше, тому ми поки, да, повертаємось одразу в хайдвей, мені просто стало цікаво, що там з цього вийде. Oh, don't tell me we've run out of Peppy nuts and all. The man himself. We were just about to make a start on that sword I promised you. It's funny, but none of this would have been possible without your help. You remember Camille? We'll be using his leatherwork for the grip. The steel, meanwhile, will be tempered in a fire, burning the cinders you charmed out of old Zoltan here. And that whetstone from the Outer Isles? That'll be what gives the blade its edge. And the final flourish will be my talented colleagues' engraving. A team effort led by the greatest blacksmith alive. Now, save that talk to the thing's finished, yeah? Right. I'm ready if you are. To the bellows it is then. Це прикольно вони зробили. Я, якщо чесно, вражений, я думаю, що вони мені зараз листа дадуть ресурсів, які я повинен їм принести. Well, bugger me. We actually did it. Ого. Вау. Вау, нічого собі. Нічого Sword собі. to end all swords. Ragnarok. Ого, Рагнарок. Quite something. I trust you'll take good care of it. Thank you. Both of you. Нічого собі. So, Ну да, дійсно крутий Does this меч. make you pair the greatest craftsman alive, then? This? Nah. This was just following the footsteps of the greats of old. It'll take more than that to earn us our place in history. But we're up for the challenge. Here. A list of materials. Zoltan and I got talking on the long road back from Dravost. We reckon with those items there, we could craft something even better than the Ragnarok. Серйозно? Something worthy of a legendary outlaw like yourself. That's a weapon I'd like to see. You leave this list with me. I was hoping you'd say that. One legend at a time, eh, lads? Before you start on the next, who fancies raising a cup to friendship reforged? Good idea. No more drinking to forget my past. It's about time I had something to celebrate. Then tap the kegs! Vulcan's boys are on their way! Да, прикольно, коротше. Enterprise, Рагнарок, коротше, да, всі ці такі ці вот. Goddamn design craft. A diagram detailing the steps to forge a sword. І Рагнарок. Ого, нічого собі, він взагалі жовтий, дивіться, прикольно. 325. Ну це прикольно, слухайте, це прикольно. Да. Так, item, gear. А чому я мене не цього, не надів? 325, бачите? Бабам. Все. Рагнарок одягнутий. Так. Ну, прикольно. Blacksmith Buys 4. Що це таке взагалі? I never thought me and Zoltan would ever speak again, let alone work together. And if it hadn't been for you, we wouldn't. You've been a good friend to me, Clive. The best. А що це таке взагалі? Blacksmith Buys 4.
ніфіга не поняв. Щось ніфіга не поняв, якщо чесно, що це я таке зробив. О, во, бачите, Гатердеморин, коротше, якась ще така фігня. Треба Рагнарок, от треба Орінкалкум, у мене їх 2 вже, да? А треба 3. Dark Steel треба, не знаю, да, звідки да, це взагалі брати. А, от бачите, Екскалібур. Ну, коротше, назви у них такі, звісно, що да. Ну, прикольно, коротше. Де його взяти оцього от Stone Tongue? Враховуючи те, що я би не взагалі би все проходжу би. Stone One какой-то. Так. Ну і за реінфорсмент я ж, виходить, також даже не можу. Да, тільки зелено можу за реінфорсмент. Ну, коротше, ладно, у нас все одно поки кращий меч, да? Тож, непогано. Непогано. Хто там нам? Золтан? А ні, Мід написав, нічого собі. Ще раз дякую, що допомогли навести лад у підземеллі. Якби ти не примчав нам на допомогу, гадаю, бідолашний Оєн і решта досі би застрягли в Блайт-Вотері, да, засипаючи його каміннями. Але завжди є куди вдосконалюватися. Тож не дригайся, якщо я постукаю у двері твоїх покоїв у пошуках сфер, попелу та ще чогось. Коротше, так що вона, коротше, вона нам вдячна і каже, але, типу, я можу, коротше, до тебе ще раз прийти. Постукати в твої двері, і мені буде потрібна ще одна допомога. Так, ладно. Це все добре. Це все добре. Йдемо, коротше, швидесенько зараз на мапу. Блін, там ще, дивіться, я в шоці. Я думав, якщо чесно, що я там швидше все це зроблю. Що тут? Це що, отряд асасінів, і що асасіни від мене щось хочуть? Ну, давайте. Lord Rosfield, is there aught the Undying might assist you with this day? Perhaps. My brother said that your order was helping him with his quest to uncover Ultima's origins. Have you learned anything of note since last we spoke? Little and less, I regret to report. I see. Be assured, however, that we will not rest until the truth is known. Even now, our archaeologians scour ruins in every corner of the realm for traces of Ultima's touch. Fallen ruins, I take it. Dating back as far as Phoenix Gate. Indeed. Ultima's thralls are oft sighted among the remnants of the fallen civilization, as if protecting the secrets concealed within. Secrets we'd see unearthed. Should our methods be of interest, my lord, mayhap it would please you to observe some of our number at work. Would that be possible? Of course. A survey is being conducted not far from here. Perchance you are familiar with Kretov, a small hamlet built around a fallen airship. I was due to visit my colleagues there to collect their preliminary findings, but if you would consent to do so in my stead, I'm sure that they would be honored to relate any discoveries they have made to you directly. All right. I'll go and meet with them. They will be most gratified, I am sure. Might I suggest you take the road through Titan's Wake? It will lead you straight to the village after but a short walk. Thank you. I will. I wish you a safe journey, my lord. Да, дякую. Коротше, типу, ми прийшли з питанням, що вони там щось дізналися нове про Ультиму.
і сказав, щоб ні. A village built around an airship. Але ми над цим працюємо, і ми не заспокоїмося, поки ми не виконаємо це. Тож. Бляха, ладно, давайте, напевно, так підемо. Тож, коротше, ти можеш сам навідатися до віледжа, де типу йдуть, як я зрозумів, розкопки, і вони зарепортують тобі, да, докладуть тобі прямо, кажучи, без всяких посередників. Тож, в общем, зараз ми йдемо в якесь там село, походу, де ці асасіни копають. Так, мені треба туди. Ну, в общем, подивимось, що з цього вийде. Ми просто підемо... О, дивіться, там телепорт. Супер. Супер, тому що я не хотів весь цей шлях преодолівати. А от би якби був би телепорт одразу, от це було б взагалі інша справа. Я так розумію, що раніше не міг сюди дістатися, тому я і не відкривав цей телепорт. Чи може я просто сюди не йшов? Ну-ка подивимось, що це за розкопки. Взагалі тут... Ох ти йома, ніфіга собі асасінів убили. Бабина, вони мені повинні були зарепортити, що там взагалі відбувається. You'll pay for this. Так це роботи, блін. Зараз... Зараз ми зарепортуємо. Так. Ну що, всіх цих ми перебили, правильно? Правильно. Так, зараз, друзі. Так, повертаємося. Таке враження, що вони, типу, прокинулися, да? Вони, типу, були в спячці, всі ці роботи, а тут одразу вони, типу, прокинулися. Тобто, йома, ніфіга собі. А, це їх лідер. Ух ти би, ніфіга собі, він швидко переміщується. Вау! Чувак, та ти неплох. Ти неплох. Але ми краще. Та ладно тобі, ти що на допомогу кличеш? Так. Ах ти курва! Да, прикольно, до речі, скіл, якщо чесно, у Джил. Так, давай. О, похопа. О, бачите, все, it's over. Лідер пав. О. Так, ну я так розумію, що ми зараз самі проведемо розкопки і знайдемо те, що нам необхідно. These must be Cyril's colleagues. You have our thanks, stranger. Stranger? Ти що, офігел? Ah, forgive me, my lord. О, так краще. I did not recognize you. You are Lord Rosfield, are you not? We are archaeologians tasked with surveying this site. When the echoes appeared, our brothers here occupied their attentions. Thanks to them, and to you,
We were, for a mercy, able to see our duty to its conclusion. You call that a mercy? Your brothers might still be alive if you put their safety before your duty. Surely this survey wasn't worth dying for. We are charged with uncovering Ultima's origins. A duty of the highest import, as I'm sure you will agree. And you think your dead brothers would agree with you too? I know they would. They gave their lives for the cause, an honor to which all Undying aspire. Now, to what do we owe the honor of your presence, Lord Marquis? Cyril told me of your work here, and I agreed to collect your findings in his stead. I see. That is most kind. Pray, take them then, with our humble thanks. May the Firebird's flame burn ever in your heart, as it does in ours. It's one thing to lay down your life for another, but for a survey, I suppose I'd better get this back to Cyril. Так, а якщо я відкрию цю двері, вона завжди буде відчинена, чи... О, наче так, да. Все, супер. О, що це за такий бичара? Дивіться. А ну-ка. Мені щось захотілося. Може, якісь реси з нього падають? Давай! Ого, ніфіга собі, прикольно, слухайте. Ого. Да, прикольно. Прикольний скіл. А це вони круто зробили. Це вони зробили круто. Так, ладно, ну все, давайте, коротше, повертаємося. Цікаво, взагалі, до чого це побічне завдання взагалі приведе з цим Undying, з цими асасінами, блін. You are returned, my lord. I collected your colleagues' preliminary findings. Here, take them. My thanks. I shall study them and inform you forthwith if I discover aught that might aid you in your fight against Ultima. Да, дякую. Your survey party suffered several losses in Kratov. Losses which could have been avoided had the others not chosen to complete their work instead of saving their friends. Were these your orders? No. This was their choice. Every Undying devotes his life to the service of the Phoenix. It is our sole duty, and should we die in discharging it, so be it. Even when death is avoidable. My lord, I fear that this is not a point over which it would be fruitful to argue. The Undying have served the Phoenix for countless generations, and your opinion of our methods, however earnest, is not like to change them. We live to serve the Phoenix. Our very order exists for that purpose. And that purpose alone. От знаєте, взагалі цікаво, типу, Cyril, чим... allow me to offer you a word of advice. It does not further the cause of the Phoenix to have his loyal followers surrender their lives without good reason. Provide your survey parties with an escort, that they might live. Think not only of how you can serve the Phoenix,
but how Joshua would want please. I thank you, if you will permit me, and we of the Undying will do what we believe is right to fall as first shield to the Phoenix. I am sure you understand what it means to do once. I do. Then we are of the same mind. And it is my hope that we may continue to do. Ви знаєте, що мене взагалі стало цікаво? От, наприклад, ці от чуваки, да, типу асасіни, да, Undying, типу безсмертні. Вони, типу, служать Феніксу, да, от у них, типу, Фенікс це просто бог, образно говоря, да. Цікаво ж, наприклад, є ж інші, да, типу домінанти, там, Бахаму, то же саме, там, Титан і так далі. От цікаво, чи є от в них от такі самі ордени, типу, як от ці от Undying, тільки ті, що служать іншому домінанту. Да? Цікаво було б дізнатися про це. Мені здається, що, напевно, такі повинні бути. Так, я вже не пам'ятаю, куди це ми прилетіли. Це до цих от, я зрозумів. Clive, you'll be pleased to know that the negotiations are progressing well. That is good news. Yes. Our comrade in Randala has just sent word that the contract should be signed very soon. But I still have much and more to prepare. It's a huge undertaking moving this many bearers at once. You couldn't do me a quick favor, could you? What is it this time? More wild beasts? Nothing like that. I just need you to go over to the caravans and ask El how long we have until the bearers arrive. Find out exactly how much faster I need to get all these supplies moved. All right. I'll go and ask. Thanks, Clive. I owe you one. Ой, блін, знаєте, от такі іноді бувають завдання дивні, знаєте, типу піди, запитай, чи скільки, ну, типу, скільки часу, да, залишилося, коли там караван прийде, чи там він від'їде, я вже не пам'ятаю. Тобто такі звичайні завдання можна, не знаю, якогось там іншого послати, начебто. Don't blame yourself, El. This is their fault, not yours. I know, but... No buts about it, all right? Is something wrong? Bonnie came to give me a message from our intermediary. The talks with the Republican army have fallen through. They've reached an agreement with the Silver Peak Consortium instead. Though prices have fallen of late, we deliberately offered above the going rate to try and deter other bidders. But the Consortium offered double what we did, and the army jumped at the chance. And you had no opportunity to make a counteroffer? None at all. And we were so close. El? What's happened? I saw Vonnie leaving. She didn't look happy. And with good reason. But I thought we were the only ones the Fist was speaking to about the bearers. How did the Consortium even find out about this? It's not so surprising. They have ears all over the Republic. This isn't over. The Consortium will have to sell these bearers eventually, and at the price they paid, buyers will be few and far between. I'm going to Randalar myself. Alone? You sure that's wise? Are you offering to be my bodyguard? How kind. Meet me at the checkpoint near the capital gates. I'll send an owl ahead and request a meeting. You go to Cashlock, Theo, and get everything ready. We've waited far too long as it is. Even if I fail to free these bearers, there will be others. Someone needs to prepare the place and keep any prowling beasts at bay. Oh, and that's me, is it? Well, it looks like I'm following orders till she gets back from meeting the... She'll never join them after this, surely. Assuming you have to... Друзі, давайте, да. Все, дякую. Ви всі дуже багато розмовляєте. Коротше, вона хоче звільнити бейрів, да. І, типу, я там буду її бодігардом. Щось типу такого. Так що, коротше, зараз ми будемо звільняти бейрів.
Так, і це останнє, друзі, останнє на сьогодні стосовно допоміжних завдань. І ми потім підемо знову по сюжету, тому що більше вже не буде допоміжних завдань. Ну, на теперішній час. Let's go. А взагалі, якщо чесно, то, да, дуже багато якось, знаєте, я думав, що... Якщо чесно, я не вважав, що вона така довга. Взагалі ця гра. Ну, ось так от. Тобто я там, виходить, пройшов Call of Duty, пройшов Devil May Cry, якщо, наприклад, навіть ці дві гри об'єднати, то Final Fantasy я граю вже більше, ніж я проходив ті дві гри. Мені так здається. Та ладно, що дійсно? Камон. Капець, бо моби не відстали від мене. I hope I didn't keep you waiting. Did you arrange to speak with the consortium? Here they are now. You wish to consult with me? I did. It's about the bearers you recently purchased from the Fist. We had all but finished making arrangements to buy them ourselves, and then you stepped into the fray. You misunderstand. The consortium had an interest in purchasing them from the very first. It was only our regard for you that kept us from bidding. But your hesitancy in accepting our offer to you suggested that the regard was not mutual. And so we resumed our business. I did not hesitate. I am simply not inclined to make such decisions without first giving them due consideration. But what is done is done. Come then. How much do you want for them? Alas, you are too late yet again. We rarely take on such unconventional merchandise without a purchaser in mind. The bearers belong to him now. Who is your buyer? A trader from across the water. A most demanding fellow, if it's any consolation. He insisted the bearers be fed, dressed, even given their own bunks for the voyage over. That's what you get when you deal with continental types. I wouldn't know. Oh yes, the culture on the continent is quite different to ours. They pay good money for bearers not fit for the knacker's yard, and treat them like kings. But as long as they pay... That does sound unusual. No matter then. If they've already left our shores, there's little that can be done. Allow me to withdraw my interest. And with it, my interest in joining your organization. My associates will be sorry to hear that. Коротше, байерів купив якийсь інший покупець, більш багатий. As am I. But I only have myself to blame. He was right, you see. The Silver Peak Consortium did intend to buy those bearers before I did. Their representative hinted at a possible purchase when he came to recruit me. I feigned interest in joining them in the hope he might be encouraged to tell me more. And he did just that. As soon as he left, I sent my own offer to Randalar. So you never... No. I entertained the Consortium's proposal solely so I could learn more about those bearers. But I was a fool to think they wouldn't find out. I knew exactly who I was dealing with. You tried. I did. And if what he said was true, the bearers are to be well treated. Which is something, at least. But they deserved more. I wanted so badly to see them freed. Eloise! Eloise! Word from Cashlock. The village is under attack. A pack of beasts have come down from the mountains, and there's a dragon at its head. Theo and the others are trying to hold them off as best they can, but the odds are against them. They need help, and fast. Theo! I'll go on ahead. Thank you, Коротше, Clive. акашики напали.
I'll gather some men and join you there. Just... Коротше, да, вона офігела від того, що... Офігела від того, що, получається... Як його? Байрів вже купили, да, продали, точніше, іншому покупцю, більш впливовому і багатому, да, але він казав, що їх там одягали, їх там кормили, коротше, в них там, типу, все зашибісь. Але все одно невідомо до які цілі, да, у цього покупця. І вона також сказала, що, типу, і на цьому я зрозуміла, тоді, типу, дозвольте мені ще і помімо цього, як то кажучи, та ладно вам. Ну, бля, почему я не можу просто спригнути, камон? Та, бляха, ідіть сюди. Зараз, секундочку, друзі. Дістало, реально. Ну камон, блін, і що мені робити? Як мені бути? Як мені бути? Давайте спробуємо іншим шляхом піти. І на цьому я також, да, не можу, типу, спригнути. Да, оце, звісно, кончено без в цьому сенсі Final Fantasy, блін, дійсно. Що це, знаєте, як в іграх якихось там старих, блін. Типу, сілетбордери зробили, знаєте, і все, ти не можеш перейти. Треба ось так от, типу, бігти. Подождіть, а там от напало на це от поселення, але... А, ну да, там ж почали жити люди. Ми ж, типу, пам'ятаєте, його звільнили, і там потім почали жити люди. А зараз у нього знову напали. Да, ну це, напевно, цей час вже акашики. Where's Theodore? Upriver! He led the dragon. I just have to... I can do... А, він ще там, блін, все, я зрозумів. Да, ну пам'ятаєте, до речі, я казав завжди, що так це місце походить на те, що там, скоріш за все, буде колись якийсь там елітний моб. Тому що, ну блін, він там тупо ідеально вписується. Ну, напевно, зараз ось це от і елітний моб. Боже мой, так довго дивиться, він так довго потім цей воб, бачите, приходить до тями. Що, по суті, нема сенсу це робити. О, Акашик Скорпіон, бачите? Коротше, Акашик моб буде елітний. Ну все, нарешті. Нарешті! Ух ти, йо-моє, нічого собі, дивиться. А що там таке? Прямо якийсь там... Якесь там поле. Купа, бачите? Купа всього. Давайте всі разом. Стали? Стали в ряд. Стали в ряд. Давайте, стали в ряд. Ось так от, молодці. Ось так от. Ну вообще просто красавчики. Дивися, загоди.
waste any more time. I need to find Theodore before that dragon does. Так, я сподіваюся, що він легше, ніж той от дракон, якого ми... Бляха, він такий самий, що ли? Да, він такий самий, блін, ви уявляєте? Це ж капець. Ну, напевно, він трохи, напевно... Ну-ка, зараз перевіримо, його легше бити чи ні. Але по тактиці такий самий. Так, продовжуємо. Так. О, бляха! Бляха! А, бляха! Тихо! О, непогано. Ні, він наче, хоч у нього тактика така сама, но наче легше. Так. Так, щось мені це не подобається. Оу. Nice try. Ой. Ох, я вже став майстером, коротше, цього дракошки, блин. Я, блин, скільки там, разів 8 його, да, з ним бився і так далі. Ну, я ж кажу, в теорії він не сильний, просто треба дійсно брати блок у Титана і все, знаєте. Так. Так. А, до речі, якщо я це отак от зроблю... Ага. Да, блока взагалі, бачите, він типу тупо не пробиває себе. Непробивний блок. Тому, коротше... Ну я радий, якщо чесно, що ми на Секірі, от, чи як там його звали, того дракошка, да, в нас є навіть окремий випуск. Що ми потренувалися на ньому, і зараз це от побічне завдання, це взагалі до мене... Ай. Так. Так. Отлично. І давайте закінчимо. Все. Теодор, ти вільний. Би могли б, щоб, не знаю, щось поприкольніше мені дати, не метеорит і Гоблін Коін, блін, і Magic Ash, ну це просто трендець. Там от є така фіолетова фігня, пам'ятаєте, яка мені потрібна? Тільки він, напевно, не сподіваюся, він не став акашиком, блін. Ай, бляха. О, блін. I think it might be a little too late for that. There are all know there's only so much ether a man can take, and that Drake just wouldn't let me leave. You have my thanks, Sid, for finishing what I could not. For keeping Elle's dream.
Блін, це, звісно, капець. Жалко, реально. Офігеть, блін. Все, він перетворився. Блін, а дійсно, ну, чувак непоганий був. Він дійсно боронив свою сестру, блін, усіма можливими способами. Офігеть, він просто перетворився, бачите, і виходить, і нема ніяких ліків, да, щоб його якось обратно обвинись. Офігеть, і сестра вже прийшла. Капець. Та ну, ні, блін, сподіваюсь, що і вона, блін, не перетвориться. Капець. Goodbye. Oh. Офігеть. Да, капець. Блин, знаєте, от, блин, граєш, скучно, потім, блин, такий бах момент, знаєте, в цій грі. І ти такий, блин, ну реально прикольно роблять. Реально прикольно, ну, круто, точніше. Такий драматичний момент, реально крутий. І його дійсно жалко, тому що персонаж був дійсно такий приємний, дуже. І він дійсно заради своєї сестри, він тупо на все готов був. Thank you, Clive. I think I'll be all right now. That was true bravery he showed. Leading the dragon away from the village like that. His first instinct was always to protect people. To put others' well-being before his own. Це він відвів дракона від Village, прикидувати. Because I sent him to that place. Against his will. It wasn't against his will. He was ready to do whatever it took to show you he could stand on his own. So that you would finally be free to live your own life. To live my own life? He never could come to terms with the choice I made. What exactly happened? You once told me Theo was the first bearer you ever helped. We grew up in Canva. We were born to one of the great trading houses. And I was chosen to inherit the family business. I had my father's head for figures, you see. Theo did not. While I studied the art of commerce, he played at soldiers instead. A late bloomer, in more ways than one. For unlike most bearers, it wasn't until his 15th summer that his powers awakened. My parents tried to drive him out of the house and into the care of the constables. But before they could, I took him into mine. Theo told me something else. He clearly admired your devotion to the cause of freeing others like him from slavery. But he said you deserved a better life than this. He wanted to free you from what he called your bonds, just as you freed him from his. I would be lying if I said I had not wondered from time to time how much easier my life might have been if I had allowed Theo to be taken and devoted myself to the family business instead. But I have never regretted the decision I made. Being with my brother meant more to me than tradition or reputation. I only had to look at him to remind myself of that night and the choice I made and the fact that I would make the same choice again in a heartbeat.
he was never a burden. How could he even think that? If anything, I was the one who weighed him down. You weren't, Eloise. He said it himself, that he had always been grateful to you for saving him, and that he wanted to repay you by letting you live the life you were denied. Neither you nor Theo weighed each other down. You loved one another. You did whatever was necessary to continue living your lives together, and you always would have. You're right. All I ever wanted, all I ever did, it was so we could be together. Oh, Theo, why did you have to... I know Theo wanted me to move on, but I'm staying here at the Crimson Caravans to continue our work. We can make a difference here. We can help people, save them. I need nothing more from life than that. So I'll carry on doing what we do, ensuring that goods, people, bearers get where they need to be, bringing smiles to people's faces just like we always have, and to Theo's. Wherever he is. This is the life I have chosen. The life I will always choose. I've made a choice of my own, to continue helping you however I can, whenever you need it. Thank you, Clive. Let's go on together then. For Theodore. Да, цікавий такий, якщо чесно, квестик. О, нічого собі. Crimson Carnival. А, це Сайнборд. Да, це Клайв Чембер. Я думав, що якийсь прикольний цей вобин. А це так. Да. Коротше, виходить, вони були взагалі в якомусь там принадлежали дуже крутому будинку. Да? Родословному. І, ну, торговцям, да? І виходить те, що... Виходить те, що оце от Тео, да, це от брат, і в нього почали проявлятися здібності, і батьки відреклись від нього. Да, і вона його врятувала, вона, по суті, типу, коли вони від нього відреклись, вона, по суті, його взяла з собою. І, точніше, вона втекла разом з ним. І ось так от вони разом і виживали. Так, ну що, друзі, невже ми все виконали? Я щось не вірю. Дивіться, офігеть, я в шоці. Я в шоці, якщо чесно. Тому що завдань було дуже дійсно багато. Так, а ну-ка зараз, так, це понятно. А, ну-ка дивіться, там щось в мене ще є. Йдемо подивимося, що там. Просто хочу, щоб, знаєте, вже наступний випуск ми цілком просто такий бах. Ідемо по головному сюжету. How may I help you today, Clive? Here you are. Угу, супер. Come again. I may have Так, more ну for все, ya. більше нічого нема, да? Правильно ж? Правильно. Тут нічого нема, да. Нема ніяких завдань, нема ніяких елітних мобів. Ніфіга нема, всіх перемогли, правильно. Все закрили. Да, бачите, все, супер, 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 супер. Окей, друзі, коротше, ну, прикольний дійсно був випуск. Дійсно прикольний випуск. Що ми взагалі зробили? Ми... Кстати, фігово, що не можна, от, типу, якось відкрити мапу.
Як хочу, я ж можу якось відкрити мапу. Ні, не можу, бачите? Коротше, ми сьогодні допомогли в цьому дравожді, да, ми відбили це місце, да, від атак акашиків. Потім ми в Далміні також ми, коротше, розправилися з розбійниками, але нашого друга, коли він там врятував дітей, він використав свою силу, і люди зрозуміли, що це Беєр. І вони від нього почали відрікатися, хоча він міг стати мером новим. Да. Так що Дравош, потім. Да. Ми з нашими асасінами, да, там пішли там в якесь місце, щось там кинули їм завдання, да, щоб, наприклад, вони з'ясовували стосовно ультими. І от допомогли в Бокводі, да, от, сестрі і брату, і, на жаль, там брат загинув. Тож, дійсно, такий епічний, ну, не епічний, ну, прикольний випуск. І що, кстати, одна з прикольних речей, це те, що ми зробили собі Рагнарок. Меч такий. Так що, да. 2064. Ні, більше поки нічого такого бачити не можу. Не можу. Я б міг би оце от зробити 2500, або оце от 2300. Так що поки чекаємо. Що ж, друзі, ми повертаємося сюди. Вибачаюсь за те, що була затримка. Да, так що не хвилюйтесь. Ми продовжуємо нашу роботу. А ви не забувайте про коментарі, подобайки і підписки. Да? Це ж одна з найголовніших речей. Тож дякую, якщо ви додивилися до кінця, друзі. І найголовніше, да прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.